Українська духовна спадщина знову лунатиме у стінах Василіянського монастиря Царя Христа в Івано-Франківську. Уже в 7-ме тут відбудеться різдвяний фестиваль «Коляда на майзлях». Про це розповіли сьогодні на прес-конференції. Збереження, поширення та відродження різдвяних традицій, колядок та щедрівок – основна мета організаторів. Ми би хотіли, щоб оцю нашу традицію коляди, вертепів, ділитися з цілою нашою батьківщиною Україною, всіми, хто живе в Україні, тим великим багатством. Дуже важливо саме зараз, в такий час, коли дійсно нам важко, коли йде війна між Москвою і нами, підтримати ці традиції, підтримати духом. Дуже багато гостей приїжджає до нашого міста, особливо різдвяні свята, і ми повинні показувати приклад. І від нас очікують цього прикладу. На різдвяному фестивалі тішитимуть слухачів творами у різних жанрах і формах виконання – аматорські та професійні хорові колективи. Серед учасників також ансамблі, вертепи та фольклорні гурти не лише з Прикарпаття, а й з інших куточків Західної України. Кожний день, а це буде 8 днів, починаючи з 8-го відкриття, 9-го, 10-го, так кожен день у нас будуть проходити вечірні концерти, приблизно по 4, 5, 6 колективів кожного вечора, і завершиться він гала-концертом 17-го числа о 16-й годині. Різдвяний фестиваль «Коляда на майзлях» третій рік поспіль транслюватиме один із місцевих телеканалів. Адже, за словами організаторів, у приміщенні Василіянського монастиря Царя Христа буває інколи тісно, і всі, хто бажає далеко, не завжди можуть туди потрапити.